Геть Ларису Янів. Працівники Львівського обласного перинатального центру вимагають звільнення свого керівника. Медики незадоволені роботою головної лікарки, оскільки вважають, що вона не відстоює інтереси колективу. Про це представниця ініціативної групи розповіла в ефірі програми «Правда розслідування». Справа в тому, що Львівський перинатальний центр вже четвертий рік поспіль закритий на затяжну реконструкцію. На цей час працівників установи відправили у вимушену відпустку. Медики отримують лише частину своєї зарплатні та не мають можливості влаштуватись на роботу в інший заклад, аби не переривати медичну практику. А відтак кваліфікація лікарів знижується. Ми зверталися до головного лікаря про допомогу, що ми не працевлаштовані, не працюємо, бо рік ми дійсно були без роботи. І щоб ми з загальними зусиллями почали відкривати перинатальний центр, почали щось домагатися того, щоб відновити фінансування і відкривати перинатальний центр. Головний лікар з нами взагалі не хоче розмовляти.